Перебування в стані стресу та невизначеності тривалий час робить людину більш вразливою та чуттєвою. Днями для покращення навичок соціальних працівників провели семінар, де пояснили, як не нашкодити своєю підтримкою тим, хто її потребує, зокрема військовослужбовцям. Захід називається «Правила та основи етикету спілкування з військовослужбовцями». Такі заходи ми проводимо кущовими, так би мовити, по всьому нашому регіону, бо соціальна робота зараз набирає нових таких обертів у своєму розвитку, бо відкриваються нові технології і методи, а саме і зв'язку з тим, що з'явилися нові категорії вразливих осіб, серед яких є військові службовці. І соціальна робота вимагає нових підходів роботи з ними. Соціальна підтримка військовослужбовців та їхніх сімей – це питання, яке завжди на часі. Важливим є питання соціальної адаптації військовослужбовців та їхніх сімей до військового життя. Тут важливим є встановлення першого контакту, зняття першої психологічної напруги. І наші фахівці потребують цього, потребують і цієї фахової підтримки від наших партнерів, а також від нас для того, щоб якісно проводити свою роботу. На теренах Закарпаття такий захід проводять вже втретє, аби охопити більшу кількість спеціалістів. У семінарі брали участь соціальні працівники з Мукачівського та Берегівського районів. Як спілкуватися з військовими, та? Тобто етикет спілкування, як їх зустрічати, як можна понижувати їх стан агресії, якщо вони приходять в агресивному стані, як загалом можна їм допомогти чисто, скажімо так, по-людськи спілкуючись і приймаючи їх такими, якими вони є, тому що повернуться вони абсолютно іншими людьми, не такими, якими вони пішли на передову, та вони пережили багато чого і бачили чого, тому ми це маємо розуміти і приймати. Виклики сьогодення невпинно диктують нам свої умови. І наразі дуже важливо, аби соціальні працівники розширювали свої навички спілкування та підтримки військовослужбовців. Завдяки тому, що вони там, ми сьогодні є тут. І ми маємо готуватись і готувати спільноту, і суспільство, і громадськість до того, що перемога буде, і хлопці повернуться, і повернеться більше 1,5 мільйона військовослужбовців та військових, які були на передовій. І нам треба розуміти, як з ними контактувати, як з ними спілкуватись, як надавати їм якусь першу соціальну допомогу, і не тільки соціальну. Тому ці заходи, вони є необхідні, і ми надалі, через тиждень, там два, ми хочемо охопити всі райони Закарпаття. Соціальна та психологічна підтримка є запорукою того, що захисники та їхні рідні впораються з усіма труднощами, що виникатимуть на їхньому життєвому шляху.